Павло Лігачев, тренер команди «Харківські Берсерки». Павло, як вам сьогоднішнє? Як гра? Ну, сьогодні хоч забили, так, там трішки більше, але знову багато пропустили. Сказалося сьогодні відсутність вікового у нас голкіпера, да? Хлопець ще вчора трішки поплив і сьогодні спитав в нього, чи витримає психологічно гру. Сказав так, але, як показав перший період, повністю провальна гра, 0-4, тому була зміна голкіпера. Ну, маємо те, що маємо. Дякую.